Стрічка «20 днів у Маріуполі» отримала Оскар у номінації «Кращий документальний фільм». І це загалом перший Оскар для України. Щоправда, дійсно, якою ціною він нам дався, і те, що сказав Чернов, режисер цього фільму, що краще би цього Оскара і не було, і краще би Росія не нападала на Україну. Але я дивилася про те, що на Росії ж взагалі заборонено офіційно транслювати церемонію Оскара, і там цю церемонію транслювали пірати, і ви знаєте, вони вирізали все, що стосувалося цієї стрічки. Ну, тобто навіть пірати в них працюють на пропаганду. От як ви гадаєте, чому їм так це, не знаю, заважає, вони не хочуть чути правду? Ну, в першу чергу, вони не хочуть чути правду. Вони прекрасно розуміють, що тепер цей фільм подивляться в багатьох країнах. Його і так вже багато хто подивився, а зараз після Оскара подивляться ще більше. І тут, до речі, Україні треба було б, ну, ще й на офіційному рівні, мабуть, докласти максимум зусиль, щоб цей фільм був показаний в якомога більшій кількості країн. Ну, був в відкритому доступі, щоб всі могли його побачити і зрозуміти, що насправді робить Російська Федерація. А другий момент, дивіться, ну там те, що пірати повирізали, це зрозуміло, но сьогодні в їхніх пабліках і на рівні їхніх офіційних пропагандистів просто палає з самого ранку. Вони, звичайно, намагаються повністю перекрутити історію, кажуть про те, що це якийсь там пропагандистський фільм зняли українці і так далі, але це ж не відміняє там ключової правди. Він повністю розбиває вщент той наратив, який намагається навіть для невеликої кількості держав впровадити Росія щодо того, що вона нічого страшного з Маріуполями в Маріуполі не робила. Тобто в них є там якась певна кількість країн, які, ну, відсторонені від цього, які дуже, так, знаєте, неуважно дивляться, не розбираються в тому, що там насправді відбувалося. І от Росія намагається там сіяти якісь свої сумніви і проводити якусь свою лінію. Тут з'являється документальний фільм, який, ну, надзвичайно складно якось простувати. Тому, зрозуміло, в них на нього така вкрай агресивна і неадекватна реакція. І далі вона буде. Я думаю, що вони ще будуть намагатися влаштувати якусь кампанію, ну, пропагандистську, розігнати якісь, можливо, речі, які будуть пов'язані з цим фільмом, для того, щоб якось дискредитувати все, що там показано. Ну, вони від цих спроб не відмовляться. Це характерно взагалі для російської пропаганди, і нам до цього треба також бути готовими. Ну і не забувати про те, що вони паралельно з цим дуже великі гроші вкладають в виробництво своїх якихось фільмів, відверто пропагандистських, дуже тупих, дуже примітивних, але вони тут роблять ставку на масовість, сподіваючись таким чином якби вплинути на громадську думку, в тому числі і в тих країнах, які підтримують Україну. У них вже, до речі, був один такий фільм, «Свідок», здається, він називався, да? Він провалився з тріском навіть в Росії, і зрозуміло, що там в багатьох країнах або був взагалі заборонений, або також з тріском провалився, але ну, це типу погляд росіян на дії в Бучі. Зрозуміло, що вони там все з точністю навпаки показали, але я про що? Про те, що вони будуть цьому приділяти надалі увагу, а от перемога українського фільму, справжнього витвору мистецтва і культури, да, дуже важливого, документального, ну для них це, на жаль, стане просто черговим таким, знаєте, приводом активізувати свої зусилля от на ниві цієї пропагандистської роботи. Тому нам треба до цього готуватися, не спочивати на лаврах. До речі, ще раз повторюся, подумати про якусь підтримку державну, в тому числі, для того, щоб якомога більше людей цей фільм побачили, тому що він несе правду про війну в Україні, війну, яку веде Російська Федерація, і для нас ця правда дуже важлива, тому що вона повертає Україну, в тому числі, в світовий дискурс. І, ну, якщо там раніше менше почали якось говорити про те, що тут відбувається, можливо, зараз знову почнуть говорити більше, і це, знаєте, своє відображення, в тому числі, в посиленні підтримки нашої країни. От ви, до речі, зазначили, що зараз Росія буде кидати усі сили для того, аби дискредитувати цей фільм і сказати, що все це неправда і фейк. Так от, до речі, тут італійська актриса Орнелла Муті уже приїхала в Маріуполь і демонструє, що начебто там зовсім все по-інакшому, ніж в цьому фільмі. Там, дивіться, я бачив цю інформацію, вони начебто її почали спростовувати, що не в Маріуполь, а в Сочі, але, дивіться, це не відміняє, насправді, того факту, що вона приїхала в Росію. І дійсно, от вони через таких людей будуть намагатися вкинути зовсім іншу якусь позицію. Ну, тобто, привезуть когось в Маріуполь, в них вже були вже там відео якісь вони знімали, причому вони ж знімають, знаєте, з дуже хитрим ракурсом. Вони дивляться там тільки на кілька відбудованих будинків або непошкоджених будинків, але не показують всю ту пустелю, яку вони там створили.
І це ж рукотворна пустеля, яка створена російською армією, яка бомбила просто житлові будинки і знищувала житлову інфраструктуру. Тому вони будуть зараз шукати отаких, знаєте, корисних ідіотів, я не побоюсь цього слова, тому що, на жаль, на Заході такі є, якісь актори, популярність яких давним-давно вже пройшла, які мають якісь там проблеми з грошима, а, до речі, ця акторка має там і судові справи проти себе на своїй батьківщині і так далі. От вони таких людей використовують, тому що їм потрібна картинка. У них отам є якийсь дурник, отой Стівен Сігал, здається, да, через якого вони також намагаються впроваджувати якісь певні там наративи свої. Вони зараз активізуються в цьому напрямку, тому що, розумієте, ну, Оскар перебити дуже складно. Тобто, зрозуміло, що до цього будуть звертати всю увагу, будуть дивитися, будуть фільм розбирати на цитати, будуть аналізувати, а люди, які його подивляться, вони захочуть дізнатися більше. І вони почнуть шукати цю інформацію. А що там дійсно було і як було? І нам дуже важливо от в цьому контексті не поступитися Росії, бо вона зараз масово почне ці фейки плодити і атакувати всі можливі ресурси, інформаційні в першу чергу, для того, щоб створити там своє бачення того, що було. Нам треба цьому протидіяти. І це дуже важлива робота насправді. По фільму «Опенгеймер», який отримав взагалі 7 нагород і у номінації «Найкращий фільм», тут цікаво і політичний аспект, тому що ми знаємо, що це фільм про батька атомної бомби, як його називають, Роберта Опенгеймера. І головний герой, він постійно сумнівався в тому, чи правильно він робить, чи взагалі це варто робити. І він переймався жахливими наслідками створення ядерної зброї, його там навіть за це намагалися визнати ледь не держзрадником. Але що цікаво, що в цьому фільмі Опенгеймер закликає керівництво Сполучених Штатів до переговорів із Радянським Союзом і виступає за обмеження ядерних арсеналів. То чи можна сказати, що ця стрічка і перемога Опенгеймера є дуже показовим посланням до світу, зважаючи на активізацію останнім часом, знову ж таки, погроз від Російської Федерації, що якщо там країни НАТО введуть свої війська до України, то розпочнеться ядерна війна? Ну, я чув таку версію, таку теорію, да, і є навіть люди, і мої колеги деякі, які вважають, що це такий не сильно правильний фільм з якоюсь там лівацькою ідеологією і так далі. Я так не вважаю, я поясню чому. Справа в тому, що в реальності так і було. Просто проблема в тому, що на той момент, коли створили ядерну зброю в Сполучених Штатах, ну це факт, що частина вчених передали частину матеріалів Радянському Союзу. Вони це робили, в тому числі за допомогою Альберта Ейнштейна, оскільки вони вважали, що ядерна зброя не може бути в руках однієї країни. Це історія, і ця історія в цьому фільмі показана. Те, що там мова в кінці йде і згадується про необхідність перемовин, там зменшення якогось там ядерного озброєння і так далі. Ну ця тема не втратила актуальності до сьогодні. Сьогоднішнього дня. Але дивіться, я би не дивився на це як на користь якусь певну для Росії, яка може цим питанням маніпулювати. Чому? Тому що насправді, на сьогоднішній день західні країни, в тому числі Сполучені Штати Америки, вони і до 14-го року, і після 14-го року, і зараз достатньо регулярно звертаються до Російської Федерації і інших країн, наприклад, Китаю, яких є ядерна зброя, про те, що треба обмежувати якимось чином ці ядерні арсенали. Тобто не вести зараз нову ядерну якусь гонку, а намагатися про щось домовитися. І домовленості на рівні ядерної зброї абсолютно не означає, що розмінною монетою в цій грі буде Україна. Це не так. Це питання зовсім іншого порядку. З іншого боку, знаєте, можливо, тут є і великий плюс від цього фільму. Чому? Тому що він та привернув увагу до можливості знову використання ядерної зброї безпосередньо на полі бою і жахливих наслідків, які це може принести. А яка країна в нас погрожує застосувати ядерну зброю? Звичайно, Російська Федерація. І це, по ідеї, навпаки, повинно десь посилити тиск на Росію, в тому числі і з боку таких країн, як Китай і Індія. Вони вже це робили, був відповідний матеріал відносно нещодавно з цього приводу, які прямо там публічно і не публічно Росії казали, навіть не думайте про якесь використання ядерної зброї, це є неприпустимим. Тому в цьому контексті треба дивитися просто, що там було закладено і як це можна використати там на сьогоднішній день. Оце дуже важливий момент. Да? На сьогоднішній день всі цивілізовані країни і люди, практично всі, які там є публічними людьми, ті ж актори і так далі, вони однозначно підтримують Україну і виступають проти Російської Федерації. Оцим фактором треба користуватися. А перемовини щодо скорочення ядерної зброї – це також непогана тема, до речі, яка є одним з ключових пунктів українського мирного плану. Тобто навіть тут Україна намагається використати цю тезу і привернути увагу до більш глобальних проблем через призму тієї проблеми, яку нам створила і оцієї війни, яку веде Російська Федерація проти нас.
До ще однієї важливої теми. Орбан зустрівся із Трампом, і от після зустрічі він розповів, що той пообіцяв більше не надавати Україні допомогу, якщо він стане президентом Сполучених Штатів. Говорить, що Білий Дім не буде фінансувати Україну, а тому війна закінчиться швидко, бо очевидно, що Україна не зможе воювати власними силами. Але, як на мене, тут пригадуються ще одні заяви Трампа, який начебто і обіцяв давати нам допомогу в кредит, і говорив, що можливо, підуть на якісь там пільгові умови на довгий час. То як розуміти оцю заяву Орбана? Він якось, у нього своє бачення цієї розмови? Це треба розуміти як заяву виключно Орбана. Да? Тому що от взагалі все, що відбулося, це нагадує таку веселу історію. Я і Трамп. Да? Він намагається свій рівень підвищити до рівня колишнього і можливо, я підкреслю, далеко не факт, майбутнього президента Сполучених Штатів. Починає щось там за нього розказувати і щось передавати. Він для чого це робить? Для того, щоб привернути до себе увагу. Розумієте, щоб на нього дивилися. Він же там таку яку ще фразу сказав, вона взагалі дуже смішна. Бачення Трампа про завершення війни Росії проти України повністю відповідає баченню Угорщини. Тобто, знаєте, потім виявиться, що ще Орбан це порадив типу Трампу завершити війну в такий, скажімо, там спосіб. Тому це не більше, ніж стандартний популізм характерний для цього політика, його бажання якось підняти себе на там глобальний рівень, хоча при всій повазі до Угорщини я дуже сильно сумніваюся, що значна частина американців взагалі знає, де знаходиться ця країна. Ну, це знов-таки факт. Да? Але Орбан вміє дуже добре роздувати щоки, він вміє привертати увагу. І от він скористався зустрічю з Трампом, щоб цю увагу до себе привернути. Причому, зверніть увагу, коментарів з боку Трампа з цього приводу немає. Його заяви про завершення війни трошки відрізняються від тих заяв, які робить Орбан. Тому що Трамп говорив про те, що якщо Путін там не захоче закінчувати війну, то ми дамо Україні стільки зброї, стільки грошей, що вона його розіб'є в пух і прах і вижене зі своєї країни. Тобто там насправді є різні сценарії, різні варіанти. І дійсно Трамп і його прихильники деякі говорили про те, що Україні можна давати кредити. Причому знов таки треба ж дивитися на деталі. Там було таке формулювання: якщо Україна зможе їх повернути, добре. Якщо не зможе, нічого страшного. Тому що ну тут чисто є цинічний політичний розрахунок. Ми скажемо народу, що ми дали в кредит. А як воно там буде далі? Народу вже буде не цікаво, тому що це буде через 3, 5, 10, можливо, там 20 років. Тому слухати там Орбана за результатами цієї розмови ну, за великим рахунком немає сенсу. Він просто ще раз похизувався там своєю присутністю на якихось обкладинках там газети, журналів світових, в тому числі, і далі буде знову займатися своїми якимись там невеличкими такими питаннями в межах Європейського Союзу. Ну паралельно, звичайно, не без цього продовжуючи вставляти, мабуть, палки в колеса Україні. Це факт, і от нам треба думати, як цим в першу чергу боротися, а не те, що він там наговорив з Трампом, і до якої думки вони там дійшли щодо завершення російсько-української війни. А яка вигода від цієї зустрічі самому Трампу? От знову таки цікаве дуже питання, і багато хто його задає. А навіщо Трампу це? Да? Mm-hmm. Я думаю, тут є такий момент. Трамп просто кілька разів на якихось там великих зборах, ну там зі своїми прихильниками, згадував там Орбана. Дивіться, йому ж треба розказувати, що в нього з усіма гарні відносини, його всі люблять, і він був найкращим президентом в історії Сполучених Штатів. Попри те, що менше місяця назад провели опитування серед американських політологів, дуже ґрунтовне, всіх опитали і про значення всіх президентів Сполучених Штатів. Здогадайтеся, який президент опинився на останньому місці в цьому опитуванні. Це Дональд Трамп, да? Тобто Байден там був на 13-му, тобто непогане місце, в принципі, як для діючого президента, Трамп був в кінці. Йому треба постійно показувати, що от він спілкується з якимись там світовими лідерами і так далі. Оскільки ніякі інші світові лідери зараз з ним взагалі не хочуть зустрічатися, ну, послухайте, тому що він поки що ніхто. Він один, ну, поки що навіть неофіційний номінант від республіканської партії на посаду президента. Да, він колишній президент Сполучених Штатів, але ну така людина достатньо неоднозначна і навіть токсична в певною мірою. Тому ніхто з ним прямо не зустрічається, не говорить. А він про Орбана кілька разів згадував, правда, плутав, що то він його прем'єр-міністр Туреччини і так далі. Знов-таки, треба ж знати Трампа. Він не розказував своїм виборцям, що він могутній, видатний лідер Орбана, я маю на увазі, що само по собі смішно, якоїсь там величезної країни, яка є лідером Європейського Союзу. І от він якби з ним зустрічається, Орбан дивиться на нього закоханими очима, і це не, знаєте, це не алегорія, це реальна історія, тому що Орбан на нього дивився там, захоплено
і так далі. І от Трамп вважає, що це, можливо, принесе йому якісь там іміджеві там, ну, плюси і покаже, що він вже зараз, і ще один важливий момент, от навіщо йому це потрібно. Він таким чином, типу, показує, що він ще не будучи президентом, а тільки одним, ну, там, з кандидатом, який скоро, можливо, стане вже офіційним кандидатом, да, від партії, він вже вирішує якісь глобальні питання, зустрічається там з лідерами інших країн, розказує їм, що буде, як тільки він переможе. Тобто він начебто вже вирішує певні проблеми, які не здатен вирішити, наприклад, Байден. От, знаючи Трампа, я абсолютно не здивуюся, якщо в нього чисто такий мотив, тому що всіх інших мотивів там насправді немає. Ну, от похизуватися, показати, зробити там якісь спільні фото і так далі. Але оцю тему він буде намагатися розкрутити, хоча найсмішніше, що в американських ЗМІ, навіть консервативних, вона пройшла, ну, не з такою фієрією, на яку там сподівався Трамп. Да? Тобто, ну, про неї щось писали, але явно не так захоплено, як він думав. Вже декілька днів ми обговорюємо слова Папи Римського про білий прапор. Вже є реакції Ради церков України і президента Володимира Зеленського. Але і сьогодні з'явилася реакція Російської Федерації. Бо що? Бо, звісно, вона їм дуже вигідна, ця була промова. І вони вже заявили, от Пісков сьогодні сказав, що Росія неодноразово висловлювалася за переговори, але оце Київ не хоче з нами спілкуватися. І кажуть про те, що такі заяви Папи Римського, вони мають спонукати Київ і йти на переговори на умовах Росії. То як ви гадаєте, все-таки що це було? Тому що у прес-службі Ватикану сказали, що ну не те мав на увазі Папа Римський, але ж слова «коли ти бачиш, що ти переможений», це точно не журналіст сказав. Ну, дивіться, заява Папи Римського, вона базується на двох моментах. І обидва ці моменти неприємні для України. Ми повинні це розуміти. Але, дивіться, вони не є якимись такими шокуючими, тому що вони очікувані. По-перше, нинішній Папа Римський відомий своїми лівими поглядами і поглядами, які значною мірою засновані на антиамериканізмі. Це є в нього. І це проявляється, в тому числі, в деяких таких заявах. Тобто він дивиться трошки по-іншому на все, що відбувається в світі, і, на превеликий жаль, він дивиться на Україну от саме з цих поглядів. А, до речі, в контексті війни ці погляди дуже пацифійські, і вони по такому принципу базуються. Це навіть я не про християнство зараз кажу, не про християнську мораль, да, вони базуються на тому, що краще поганий мир, щось краще віддати, ніж там якби воювати. Це перший момент. А другий момент, він дуже банальний, дуже цинічний, але він ну, реальний. Гаванська декларація, яка була підписана між Ватиканом і Російською православною церквою. Саме цей папа її підписував разом з Кирилом, де вони фактично поділили сфери впливу між Римо-католицькою церквою і Російською православною церквою. І там Україна була віднесена до сфери впливу Російської православної церкви. Я пам'ятаю, там було три пункти, які стосувалися України. Один, до речі, стосувався війни, тому що війна тоді вже тривала, це 16-й рік. І там ні про що було в плані війни. Там дуже погано було написано, наприклад, про уніатство. І конкретно, я так розумію, це було по Українській греко-католицькій церкві, яка тоді зверталася до папи, шокована взагалі, а що відбувається? Що це за формулювання в документі, коли фактично Україну, по суті, віддають, ну там, типу, в пасторське служіння Російській православній церкві? Що це за поділ світу, там, знаєте, на рівні якогось середньовіччя або епохи великих географічних відкриттів, коли Португалія з Іспанією там ділили весь світ і розказували, Японія належить вам, а Південна Америка належить, наприклад, там нам, да? Тому в цьому контексті, якщо подивитися і згадати цю декларацію, все очікувано. Папа просто не вважає Україну тією територією, де та ж Римо-католицька церква може здійснювати якусь місіонерську хоча б діяльність. Якби тут у нас була якась велика кількість римо-католиків, можливо, він вів би себе по-іншому. А так, він вважає, що він тут, ну, нормально поділився з Кирилом, і йому немає сенсу сюди, ну, якби, влазити. І звідси такі заяви. Ви давайте, до речі, давайте згадаємо попередню заяву його про велику російську культуру, видатних діячів, там, Петра І, Екатерину ІІ, що це взагалі, слухайте, це в голові не вкладається. Петро І, який був людиною абсолютно антихристиянською, який влаштовував там богоохольські якісь богослужіння і багато інших там речей, вбивав, катував, власноручно, до речі, це любив робити і так далі, в нього великий представник, видатний політичний діяч. Ну, може, він не видатний політичний діяч з точки зору розширення кордонів Росії, але це явно не взірець якогось просвітленого монарха, да, цивілізованого. Те ж саме, як Катерину
Катерини II, до речі, стосується. Але ж папа це казав, тому що він десь начитався оцих казочок ще про велику російську культуру, прочитав якісь там твори. І, до речі, він якось сказав одну таку річ, от на неї мало звернули увагу, він дуже багато і довго спілкувався особисто з представником Росії при Святому Престолі. Тобто вони там навіть обідали разом і дискутували на якісь там літературні теми. І той, мабуть, йому ще додатково промивав мізки, розказуючи якісь там небилиці про велику російську культуру. І от тепер ми маємо наслідки. Гаванська декларація, це спілкування, ліві погляди папи. І він говорить речі, які ну, абсолютно неприйнятні з точки зору християнської моралі. Не в плані там вдарили по щосі, підстав інше, це якось ще можна було там спробувати навіть зрозуміти, а в тому плані, що він вбивцю і жертву ставить на одну на один рівень, а такого апріорі не може бути. Навіть якщо ми беремо про, знаєте, чисте якесь християнство, все одно покарання за злочини, воно повинно бути. А папа це повністю відкидає. Тому, на жаль, ми нічого нового від нього не почули, і я переконаний, що ми нічого нового від нього і не почуємо. Єдине, що могло б змінити ситуацію, якби він приїхав в Україну. От дійсно побачив, що тут відбувається, поспілкувався, побачив би, як його зустріли люди, а я переконаний, що його б зустріли дуже добре, незважаючи на те, що у нас немає, ще раз кажу, практично там римо-католиків, але ми дуже толерантно ставимося. Але він цього знов-таки не зробить, бо він сказав, що він поїде тільки в Україну і якщо в Росію поїде. А в Росії його ніколи не покликують. І в Україні, відповідно, він також не з'явиться. З Росією можна розмовляти лише мовою балансу сил, заявив глава МЗС Франції Стефан Сежурне. Він сказав, що в жодному разі не можна встановлювати обмеження на шляху виділення військової допомоги Україні. Ну і Макрон говорив, що не має бути ніяких червоних ліній з приводу допомоги для нашої держави. І він говорить, глава МЗС Франції, що історія показала нам, що коли країни дозволяють диктувати свою зовнішню політику імперіалістичній державі, яка вважає, що її кордони не обмежені, це може призвести до спалаху. Зараз активно досі йде обговорення з приводу того, чи варто направляти військових країн НАТО до України чи ні. І як ви гадаєте, ось цей перехід від страху до ідеї відправки військ, чи то як інструкторів, чи як розмінувальників, наскільки ну, складно буде провадити цю дискусію і далі, тому що деякі країни, такі як Німеччина і Сполучені Штати, вони вже заявили категорично, що відправляти своїх військових до України не будуть. Ну, Німеччина колись категорично заявляла, що танків не дасть, але в результаті дали. Да? Тому я думаю, що добре, що є дискусія, це ключовий момент. Оскільки, дивіться, навіть в кінці 23-го року ми з вами і уявити б не могли, що таке питання серйозно будуть обговорювати. Пройшло буквально там пару місяців, і ми говоримо вже про місії з розмінування, а треба розуміти, що це не 10 чоловік. Місія з розмінування – це можуть бути сотні, тисячі людей з технікою, і техніка в тому числі військового призначення, які будуть в Україні. А далі можна говорити і про інші моменти. Тому я думаю, що дискусія буде тривати і надалі, будуть змінюватися підходи, окремі країни будуть міняти своє ставлення до того, що відбувається, і будуть змінювати свою позицію щодо ну, надання, не надання там своїх військових. І рано чи пізно ми прийдемо до того, що тут дійсно буде значна частина військових з інших країн, які будуть допомагати Україні. В який вони будуть робити це спосіб, ну це поки що привід для дискусії, він буде там ще тривати надалі. Але те, що вони будуть, я, наприклад, в цьому не сумніваюся. А кінцевим результатом всього цього повинен бути вступ України в НАТО і, мабуть, створення в Україні, ну, як мінімум, кількох баз, які будуть там на кордоні з Російською Федерацією. Бажано, щоб ну, на цих базах також були дислоковані наші союзники вже по Альянсу, тому що, ну, по-іншому, стримувати там на перспективі 20-30 років, стримувати Росію просто не буде. Треба буде робити саме це. От ви говорите, що рано чи пізно ці військові з'являться в Україні. А ось ці заяви, те, що вони зараз лунають, чи не шкодять вони Україні? Тому що на російських медіа активно мобілізують їхнє населення і говорять, от ми воюємо з НАТО, і тепер у них з'явилася ще одна причина продовжувати цей наратив. Але чи їхнє населення буде так само це сприймати? Ні, дивіться, нічого тут кардинально не поміняється, тому що про війну з НАТО вони кричать через три дні після початку війни широкомасштабної. Коли Київ за три дні не вийшло, і за три тижні не вийшло, і за три місяці, вони почали кричати, що там хто там поляки, американці, афроамериканці, це ж у них улюблена тема і так далі. Тому зараз від цих заяв, як би вони там не накачували далі пропаганду, її нема куди вже накачувати. Вони і так вже вийшли, в принципі, до межі, і тому це кардинально абсолютно ситуацію не зміниться. Навпаки, більше їх буде бісити і змусувати робити якісь помилки, тому що вони неадекватно будуть реагувати, і це буде приводити до того, що вони будуть десь помилятися і робити якісь необдумані кроки. Тому це більше позитивний фактор, ніж якийсь негативний.
Пане Ігоре, вам дуже дякую за розмову. Дякую за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Ігор Рейтрович, політолог, був щойно з нами на зв'язку.